Паски – обов'язкова і красива страва на Великдень. Підприємство «Криворіж Хліб» до Великодня ініціювало благодійну акцію. Сьогодні на заводі випекли 60 святкових пасок. Вони мають стати подарунком для ветеранів та дітей-інвалідів і позбавлених батьківського піклування. Пасхальному столу «Криворіж Хліб» производить традиційну випічку освячених куличей пасхаль. Ежегодно в рамках соціальної допомоги «Криворіж Хліб» випускає куличі пасхальні для дітей-сірот, для територіальних центрів соціального обслуговування. Святкові паски освятили одразу ж після виготовлення. Вони потраплять у більше як сотню домівок, де подарують атмосферу добробуту і затишку. Технологи кажуть, більшість процесів виконують вручну, тож кожен із працівників дарує з пасками власне тепло. Кожне пасхальне ізделіє украшається вручну. Тесто, которое готовится по классической технологии для куличей пасхальных, очень капризно и подчиняется только профессионалам. В течение пасхальной недели, все этой вот происходящей нашей недели, предприятие наше будет круглосуточно производить выпечку пасхальных куличей. Благодійність для криворізьких бізнесменів – справа традиційна. С каждым днем у нас в городе міцніють предпринимательские инициативы. И так, напередодні такого чудового свята, как Великодень, наши предприятия не залишились осторонь. Хлібопікарським підприємством «Криворіж Хліб» ініційована благодійну акцію в рамках муніципального проєкту «Зігріємо турботою ветерана та найкращі дітям». Пасхальну продукцію і атрибутику криворіжцям пропонують понад 100 об'єктів мережевої торгівлі. А вже за кілька днів, з 13 по 15 квітня, в місті пройдуть святкові ярмарки. Яна Богославська, Владислав Талалай, Володимир Нестор. Програма «Цей день».